споконвіку хресні знамена встановлювали на роздоріжжі при в'їзді у населений пункт. Вони були символом православної віри, духовності, служили оберегом від лиха. Згідно історичним даним, перший хрест у селі Ходаківці було встановлено саме на свято Вознесіння. Ми захотіли відновити цю історичну, релігійну, благодатну справедливість, щоб не переривалися традиції народу, віра їхня, дух її від покоління в покоління. Різні приходять віки, різні приходять державні устрої, але віра Христова є непереможна. Встановити символ християнства знову ініціював староста села Василь Ловін, адже Христа у Ходаківцях не було понад 100 років. Вже нічого. Ми всею громадою зібралися, обговорили це питання і вирішили поставити собі оберіг для нашого села. Мене підтримали люди, і ми це втілили в життя. Багато ще задумів, багато є ще роботи, але ми постараємося з цим всім справитися, з такою громадою, як у мене, з такою підтримкою. Я думаю, що ми все-все справимося. Виготовили хрест за кошти громади, його змайстрував місцевий житель. Дуже приємно, що люди самотужки взялися за впорядкування свого села, не чекаючи ні від кого допомоги, зазначив під час виступу голова районної ради Юрій Мельник. Приємно бачити ті результати, які вже є, ті результати роботи новообраного старости Василя Зіновича, який на сьогоднішній день робить перші кроки, але починає з того, що дослухався до тих побажань і тих давно мрій відкрити цей оберіг. Сьогодні йде цей закон про децентралізацію, можливо, ще не всі жителі розуміють його, але співпраця як новообраного старости, так і голови територіальної громади є на обличчя, і всі бачать про ті зміни, які відбуваються, і я рахую, що це не остання їхня добра справа. Під час богослужіння люди молилися за мир в Україні. Усі кошти, зібрані сьогодні на пожертву, вони передадуть на потреби бійцям у зону АТО. А ще вони свято вірять, що відтепер їхнє село знаходиться під Божим покровом.